З метою попередження поширення коронавірусної інфекції та зменшення ризику, пов'язаного з інфікуванням COVID-19, з березня медзаклади працювали в спецрежимі. Були відмінені консультації та планові операції. Наразі ж лікарні поступово повертаються до звичного режиму роботи, хоча й з певними обмеженнями. В зв'язку з введенням карантину на початку березня, у нас було обмеження госпіталізації хворих. Хворих з простудними захворюваннями, з різними, то займалися лікуванням сімейні лікарі, тобто амбулаторія, яка знаходиться в нашому тут лікарні. Ми в основному стаціонарно. У нас таких дуже обмежень не було. У нас хворі лікувалися з соматичними захворюваннями, з любими, з пневмоніями. У нас фактично за цей період ніхто не лікувався. Поліклініка як працювала, так і працює. Ми працюємо повний робочий день. Так само і амбулаторія, скаже завідувач відділення. Стаціонар як працював, так і працює. Виникли питання щодо роботи пологового відділення в медзакладі. Як відомо, під час карантину розпочався другий етап медичної реформи. Зі слів директора лікарні, НСЗУ не заключила договір з КНП «Яснянська міська лікарня» стосовно роботи пологового. Національна служба здоров'я не заключила з нами угоду, в зв'язку з тим, що в нас мало пологів, на середньо біля 100 пологів на рік, і тому не заключила. І з 1 квітня ми повинні були припинити діяльність пологового відділення. Але рішенням селищної ради, яке прийняло рішення, поки що будемо фонд зарплати медпрацівникам пологового відділення, будемо виплачувати це фонд зарплати місячний біля 65 тисяч, поки що пологове відділення наше працює. З певними обмеженнями в селищі працювала і амбулаторія. Пацієнтів закликали консультуватися з сімейним лікарем в телефонному режимі. Якщо пацієнт приходив на прийом, то обов'язково мав бути у масці і в строго визначений час. Вже хворі, які уклали договор з сімейними лікарями, проводилася з ними робота, щоб масово не навідувалися до амбулаторії, вони мають зв'язки з своїм сімейним лікарем, дзвонять, попередньо лікар визначає, що приблизно яка потреба у хворому, чи вже йому треба провідати його чи на дому, чи щоб хворий прийшов сюди. І стараємося регулювати потік хворих, щоб не було скупчення у коридорах. До речі, стосовно укладених декларацій з сімейними лікарями, в Ясіняці показники досить непогані. Декларації уклало у нас десь 82% населення. Досить непогано. Маємо проблеми трошки з заробітчанами, які не завжди тут. І важко їх, і якось їм не дуже від нас щось треба, але все рівно продовжуємо роботу і стараємося, бо все... Це запорука ефективності нашої роботи. З цього тижня в медзакладі відновив роботу і стоматолог. Під час карантину працювали за графіком, але приймали пацієнтів виключно з гострим болем. І то дивимося по ситуації, що аби в кабінеті було двоє чоловік, під кабінетом, щоб була відстань 2-3 метри, а там далі вже будемо працювати так, як нам будуть казати. До речі, буквально місяців зо два тому для стоматкабінету закупили нову апаратуру. Хотіли би дуже подякувати голові селищної ради Зелінському Едуарду Федоровичу, директору нашому КНП Максиміку Михайлу Васильовичу, депутатам селищної ради, котрі вирішили нам придбати нову стоматустановку. Це не єдина допомога, яку отримали цьому. Я би хотів сказати, що нам в зв'язку з карантином, що не вистачало бюджетних коштів, нам велику допомогу надав народний депутат Василь Васильович Петьовка. Зокрема, медперсонал було забезпечено засобами індивідуального захисту, масками, рукавичками, щитками, захисними костюмами та антисептиками. Додамо, що небезпечна недуга не обійшла Ясіня. В одного місцевого жителя все ж таки COVID-19 виявили. Проте, як зазначив Михайло Максимюк, чоловік на той час був госпіталізований в один з обласних медзакладів і, на щастя, вже одужав.